Отже, на Львівщині можуть закрити майже 50 шкіл, в яких навчається недостатня кількість учнів. Це обговорювали у Львівській обласній раді. Закриття 48 шкіл, в яких навчається менше 45 дітей. Про це повідомили на сайті Львівської обласної ради. Але закривати чи не закривати – це повноваження громади. Постанова Кабміну не говорить про закриття шкіл. Йдеться тільки про те, що освітня субвенція не буде надходити в ті школи, де навчається менше 45 дітей з 1 вересня 2024 року. Так, і депутати обласної ради, заступника голови депутатської комісії Парасковія Дворянин, з нами на зв'язку, пані Парасковія, якщо так, доброго вечора. Добрий вечір. Так, ну скажіть, будь ласка, чи вас чути? Мені вас добре чути, я не знаю. Юра, дай, будь ласка, звук, бо мені не чути. Я вас чую прекрасно. О, все, все добре. Так, пані Парасковія, скажіть, ви на комісії ви сказали, що треба вести дуже активну роз'яснювальну роботу з громадами. Ми собі розуміємо, що таке закрити школу у селі, навіть якщо там навчається мало учнів. Що зараз робиться вашою комісією, ну, можливо, ви як депутат, і які наступні кроки? Дивіться, я взагалі не прихильник поспішних рішень в такому питанні, тому що за цим стоять живі люди, за цим стоять громади, за цим, зрештою, стоїть розвиток громад. А в нас, так знаєте, підійшли бурня Богу молити, лоба розіб'є. Побачили постанову, побачили закон, побачили цифру, все, всі школи закрите. Іншого виходу немає. Очевидно, питання є дуже складним, і воно має глибокі корені. Бо коли ми проводили децентралізацію і громади об'єднувалися, то тоді я ще в попередній каденції говорила з трибуни обласної ради: колеги, а ви подумайте, наскільки ви будете конкурентоздатні і платоспроможні. Чи ви маєте на своїй території бюджетоутворюючі підприємства, чи ви будете мати достатньо коштів від ПДФО? Тоді мене запевняли, що всі все гарно порахували, і всі конкурентоспроможні, і всі платоспроможні, і вони зможуть отримувати і школи, і народні доми, і все решта. Тепер, коли постало питання, що субвенції не буде, всі почали згадувати, як об'єднувалися і як рахували свою платоспроможність на майбутнє. Це пункт перший, тобто ця базова історія, так якби тягнеться з попередніх років. Те, що стосується малокомплектних шкіл, очевидно, це треба дивитися, що це школа. Якщо це школа в міському районі, і, наприклад, дитині, щоб добиратися до іншої школи, треба потратити 2 години і затратити великі зусилля, то може є сенс її зберігати настільки довго, наскільки можна, щоб дитина могла комфортно вчитися. Якщо це, звичайно, школа, яка є недалечко від, наприклад, центру громади, якщо там є школярик, є всі умови для того, щоб учні якісну освітню послугу мали, то це інше питання. Але ви розумієте, коли йдеться про закриття шкіл, доєднується дуже багато політичних речей. Місцеві депутати, замість того, щоб сісти і поговорити між собою конкретно, як люди, котрі мали би мати базову фінансову освіту, які би мали розуміти, як відбувається процес, вони вже думають про наступні вибори. Виберуть мене чи не виберуть, якщо я скажу щось непопулярне. І зараз відбувається, знаєте, таке: Іван киває на Петра, Петро киває на Івана. Ви знаєте, це не ми, це область закриває нам школи. Тому я говорила про роз'яснювальну роботу, бо насправді це справді прерогатива громад і місцевих депутатів. Але я теж би не хотіла в цій ситуації виглядати хорошою, а вони погані. Вони приймають рішення, але ми би мали сісти спільно, і департамент освіти, і ми як обласна рада, і подивитися розріз, тобто зріз тих шкіл, бо таких шкіл є справді 48. Але я поговорила з департаментом фінансів,
Ну, якщо ми навіть, не дай Боже, закриємо всі, ми всього-навсього економимо 8 мільйонів гривень. Це не є така велика сума, щоб зразу, знаєте, під одну гребінку, під один гребінець стригти всі. Угу. Тому це проблема комплексна, вона є не така проста. І я вважаю, що тут треба до неї підходити без емоцій, з тверезим розумом, з розрахунками і бажано ще й з базовою фаховою освітою. Не знаю, чи я відповіла на ваше питання. Тому що люди, які читають, кажуть, от обласна рада вирішила закрити майже 50 шкіл. Ну, ви розумієте, який це резонанс в нашому такому напруженому, наелектризованому українському суспільстві. А яке бачення департаменту освіти обласного? Чи знайдуться кошти, щоб дофінансувати ці школи з 1 вересня і не закривати? Ну, дивіться, власне, представниця департаменту освіти, заступник директора, була на нашій комісії, де ми це обговорювали. Якщо йдеться про школи 1-3 ступеня, а це ті школи, де учні здобувають повну середню освіту, тобто там, де є від 1 до 11 класу, то таких малокомплектних шкіл у Львівській області немає. Натомість малокомплектні школи є серед шкіл 1-2 ступеня. Так звані дев'ятирічки чи колишні восьмирічки. І департамент теж має таку позицію, як і ми, що треба подивитися, що це за школи, який кадровий потенціал тих шкіл. Бо якщо, наприклад, в одному класі сидять учні 1-го, 2-го і 3-го, і 4-го класів, і там їм викладає всі предмети один вчитель, то скажіть, будь ласка, кого ми будемо мати на виході, який це буде випускник і як він зможе скласти, скажімо, ЗНО, і чи зможе він брати участь, наприклад, в олімпіадах. Ну, очевидно, таких речей допускати не можна. Тому я вважаю, що це має бути проведений аудит разом з громадами, а громади не мають лякатися цього питання, а мають сісти директори шкіл, батьки, є в громаді священник, є поважні люди, є громадські лідери. Вас в студії щойно, я так розумію, один з них був. Тобто, які мають свою позицію і спільно обговорити, а наскільки ця школа далеко від дитини, так? Чи дитині комфортно туди добиратися? Який потенціал має та школа? Якщо ця школа з ремонтом, відремонтована, є інфраструктурно довершена і комфортна, гаразд. Якщо в ній добрі вбиральні, якщо вона має можливість, наприклад, закупити мультимедійну дошку, як є в школах Львова скрізь, ну тоді будемо думати, як її фінансувати. З іншого боку, в кожній громаді є бюджетоутворюючі підприємства, є бізнес соціально відповідальний. Теж можна посадити цих хлопців, дівчат, які користають з надр, які користають з лісів, які користають з земель, і сказати: друзі, ми зберігаємо школу, от ви використовуєте наші гектари землі, садите там, збираєте врожаї, ви використовуєте наші ліси, маєте свої пилорами і так далі, і так далі. А в нас є проблема в громаді, що ми не можемо зберегти школу. Як ви? Можливо, має бути спонсорський внесок на якийсь час. Тобто тут є багато рішень. Але в нас, так знаєте, все починається з крику. Все, закривають всі школи і робиться хтось, а не я. То дивіться, обласна рада не може цього робити, бо ми не маємо таких повноважень. Ми не маємо таких повноважень, і навіть якби ми хотіли закрити школу, то це би було перевищенням наших повноважень. Але я сьогодні ще раз наголошую, не хочу виглядати білою пухнастою, так? Я теж маю позицію таку різну, тобто якщо школа справді не надає якісної послуги, може її треба закрити. Але це треба дивитися в розрізі, а не точно так, знаєте, галопом і все одразу, тому що є такий закон чи є така постанова. Така моя позиція. Дивіться, в мене є до вас питання, пані Баросковія. За час вашої каденції, відколи ви депутат обласної ради, чи вже були моменти, що десь в громадах закривали школи? Так, були такі моменти, і я навіть
була абсолютним опонентом закриття однієї школи, це школа в Лютовиськах, яку намагалися закрити тільки тому, що директор школи балотувався не від цієї політичної сили, яка була на той час провладна, а навпаки з іншої опозиційної політичної сили. Ми тоді підтримували цього директора Лютовиської школи і вчителів підтримували тільки тому, що вчительський колектив і громада хотіли зберегти цю школу. Ви можете уявити, що вчителі подали до суду колективний позов разом з батьками. Священник був на боці цього процесу. Хоча школа, так відверто кажучи, була не новою. Так, і можливо, учням і було краще їхати школяриком до більш сучасної школи. Але коли я побачила, наскільки громада згуртувалася довкола цього питання, і священник, і директор школи, і вчителі, і батьки, вони хотіли зберігати цю школу і шукали різні варіанти. І тоді мене дуже застановила сама причина, чому хочуть закрити школу. Бо, виявляється, директор насмілився балотуватися не від провладної партії. То таких речей допускати не можна. А також були такі інциденти, коли хотіли закрити санаторні школи. То ті, хто мене давно знає, знає, що я теж була таким противником цього процесу і допомагала цим директорам знайти вихід. Відповідно, ми замість санаторних шкіл тепер маємо ліцеї, будемо мати мистецькі ліцеї, будемо мати інші ліцеї. Але ми тоді просто сіли і подивилися, а що ми можемо зробити, оскільки теж є постанова, що санаторні школи не можуть бути довше, ніж до 27-го року. Ми сіли з колективами, з батьками, подивилися, що, наприклад, в цьому районі бракує мистецького ліцею. І там створили мистецький ліцей. Точно так само можуть зробити ті громади, де є загроза закриття шкіл. Я тільки за діалог і за експертну думку і фаховий підхід до таких речей. Так, тому що закрити – це найлегше, а потім, коли закрита школа, я пригадую просто на початку незалежності 90-х, коли в нас була така складна демографічна ситуація, як закривали садочки, школи, потім ситуація покращилась, а все, а майно вже віддали. І це жахливо. Щодо шкіл... Та сама історія, ми маємо з фтизіопульмонологічними диспансерами, яких закрили, а прийшов ковід і пацієнтів змушені були класти в коридорах. Так, пані Парскові, так. І ще от Василь, він представляє Самбірщину, гірські населені пункти. Мені здається, що підхід до взагалі освіти і наявності шкіл у гірських, важкодоступних населених пунктах, це ще один має бути варіант збереження. Тому що, по-перше, далеко добиратися раз, ну і по поганих дорогах це два. Той школярик може поїздити півроку і все, і діти не будуть мати чим добратися, а школа буде зачинена. Василь, може щось додати і ви скажете свою думку. Я погоджуюся з пані Параскою, що власне однією з проблем, щоб не закривати школу, наскільки я розумію, цей процес називається призупиняти навчальний процес. Закриття воно якось не передбачено законодавством. Якщо я не помиляюся, коли я був депутатом районної ради, то воно так називалося. І ці рішення приймають люди, які обрані, які ходять на вибори, і власне це є великою проблемою, що їм важко наважитися це зробити. Я коли ще був депутатом районної ради в Старому Самборі, то пам'ятаю, що були села, яких, ну, всі розуміли, що вже все. Залишилося 5-7 дітей, ну, не може там працювати школа. Вже погодилися і самі вчителі, що вже якісь варіанти з роботою їм підшуковували. І директор школи погодився, і тоді ще були голови сільських рад погоджувалися. Але все ж таки депутат з того округу ставав і виходив під час голосування сесійної зали. Він казав, ну голосуйте за закриття, але я не можу. В свій час закрили і школу в моєму рідному селі. Ну, призупинили навчальний процес. Моя мама пропрацювала там 42 роки, і я, напевно, мав якусь можливість рятувати цю школу, але рятувати я її міг тільки, ну це би було дуже по-дурному, тому що не було дітей і немає дітей, і не міг я рятувати школу, де було, як каже пані Параска, один перший клас, другий клас, третій клас і так далі в одному класі. Що ще хочу сказати з свого досвіду.
Якщо один рік ми призупиняли в районній раді, бо тоді районна рада мала ці повноваження, якщо ми призупиняли навчальний процес в школі першого і другого ступеня, то через два роки ми вже повністю призупиняли навчальний процес. Тому що батьки, які віддають вже після 4 класу дітей до більш потужної опорної школи, вже потім менше дітей також забирали вже до цих шкіл. І, в принципі, це вже був процес незворотній, який вже тривав сам. Власне, то, що пані казала, Параска, про те, що якийсь місцевий бізнес може підтримати або місцеві люди, я це слабо уявляю, тому що бізнес платить податки, і це складно уявити взагалі навіть юридично, як це може бути. Але розкажу вам одну історію, бо я точно не боюся того сказати, що школи потрібно призупиняти ці навчальні процеси. Я, дякувати Богу, не політик і не депутат. Де там потрібно, але знову ж треба підходити туди індивідуально. Ми чули цифру 45, так, дітей? 45, так. 45 дітей. 45, а з 2026 року 60. Але дивіться, є от ситуація, просто моделюємо. Є 44 дитини на умовну школі, яка за 25 кілометрів ґрунтової дороги від опорного закладу. 44 дитини, цю школу ми закриваємо. І є 47 дітей у школі, яка кілометр чи 2 кілометри в сусідньому селі. Ну, є села близько розміщені. І цю школу ми залишаємо. Це паличковий підхід, це Радянський Союз. Ну, так не може бути, тому що потрібно дивитися, як воно виглядає. Я пригадую розмову свою бою свого товариша, директора школи в Тур'є. І ми з ним дискутували на ту тематику. Він вже зараз не працює, але тоді, коли він працював, я такий трошки відстоював варіант, що все ж таки перша дитина, дитині треба гарна школа. І мама його чула цю розмову. Вона зараз працює ще вчителькою. І село Тур'є є дуже велике. Там щось, по-моєму, 12 кілометрів. Ну, дуже довге село. І є маленька ще одна школа першої ступені. І вона каже, тим дітям, там, умовно, 9 кілометрів зимою йти, і автобус туди не поїде. Ми розуміємо, що тим дітям реально надається освіта, ну, трошечки воно, можливо, не так. В цій школі було би краще. Ну, але 9 кілометрів їх ніхто зимою не привезе, дорогу не прочистить. А там вчителька прийме їх, обігріє, висушить на підсвіті той мокрий одяг. І ті діти, ті, поки вони маленькі, вони тих декілька тих дітей, 9, там, чи 10, чи 15 дітей, вони отримують ці перші 4 класи освіти. І тут обов'язково цей підхід має бути індивідуальний. Що єдине, пані Параска, хочу вас запитати, бо мене здивувала одна цифра. Я не беруся там судити, я просто хочу спитати, чим обґрунтована і хто рахував цифру, що при закритті скільки 40 з чимось шкіл навантаження буде, економія буде 8 мільйонів. Я точно не беруся рахувати, але мені здається, що це при одній школі економія буде 8 мільйонів. Якщо врахувати енергоносії, вони просто там з'їдають це, опалення, оплата праці і інші речі. Ну, наскільки я знаю, ну, тут калькулюй, не калькулюй, 8 мільйонів, 46 шкіл. Щось це, 48. 48. Це то не та цифра. Мені здається. Це йдеться про освітню субвенцію. Цю цифру озвучила представниця департаменту фінансів Світлана Наконечна на комісії освіти. Це йдеться виключно про освітню субвенцію. Тобто це не йдеться про енергоносії і загалом на отримання школи. Мінус 8 мільйонів. Мінус 8 мільйонів освітньої субвенції на цих дітей. Бо самі громади мають в рази більше навантаження, там просто навантаження. Не йдеться про всі видатки, це йдеться про освітню субвенцію, яку припинять надавати школам, якщо не буде перегляду мережі і не буде оптимізації. Я є мешканцем маленької громади, одної, ну, не любить наш голова і депутати, коли називати її бідною, ну, скромною такою громади, Стрілківська громада, в нас відважилися депутати, честь їм і хвала, і вони це зробили в перші місяці своєї каденції, коли ще не думали про завтра. У нас було трошечки наведений лад, але, як виявилося, з часом і цього стало замало. І далі потрібно укрупнювати, і вони зараз теж думають, що будуть щось з тим робити. І я знаю, що ці школи першого і другого ступеня, де є там 20 учнів, 25 учнів, вони з'їдають страшно гроші громади.
Але, можливо, в якихось випадках, в гірських територіях їх потрібно залишати. І, ну, на моє переконання, ну, я тут собі дозволю трошки не погодитися, я, напевно, я точно не маю гірші знання і гірше орієнтуюся в освіті, але як підприємець не погоджуся з пані Параскою, що тут навантаження мали би взяти місцеві підприємці, або те, що зараз декларується, що навантаження має брати місцева громада. Маленькі школи, малі села, це і Турківщина, це Сколівщина, це Перемишляне. Ну, це багато таких віддалених районів може бути, де немає великих бюджетів. І, як на мене, освіта гарантована є Конституцією, є... Державний бюджет мав би пропіклуватися, але знову ж тут же ж я погоджуюся з пані Параскою про індивідуальний підхід, про вивчення ситуації, про бажання самої громади. Я знаю, в Старосамбірській громаді є громада з села Лаврів. Вони б'ються за свою школу, цю початкову першу степень. Я був прекрасна школа, вчителі, діти там, вони хочуть працювати, хочуть того шансу, але я так розумію, що їх все одно будуть призупиняти цей навчальний процес. Все ж таки, хотіло би це втручання держави. Пані Параска, можливо, депутати обласної ради будуть звертатися десь до Києва з якимись пропозиціями? Щось ви напрацьовуєте таке? Ні, ну, в нас це передбачено, ми що сесії голосуємо за звернення, але я дуже не люблю цієї, знаєте, паперової комунікації. Ми їм пишемо, вони нам відписують. Я більше прихильник таких речей, які працюють, так? І мені здається, ну, очевидно, ми ще так сьогодні не говорили про це, бо це зрозуміло всім. Війна, і в нас є величезні видатки з бюджету на оборону нашої країни, що є беззаперечним пріоритетом. Чимало людей виїхали за кордон, це теж платники податків, так, виїхали діти. І, очевидно, в нас не та демографічна ситуація, яку би хотілося бачити. І, очевидно, в нас немає митрополита Андрея Шептицького, який відкривав школи і тратив на це гроші. Сподіваюся, він буде, бо потребує таких людей. Це про бізнес. Ну, ви розумієте, я знову ж таки за те, щоб це була наша спільна відповідальність і тих депутатів, котрі в обласній раді, і тих, котрі в громадах, і на різних рівнях людей, які представляють і громади, про які йдеться, і на рівні області також. Так, тому що так, там, де немає школи, там і немає дітей, там і зупиняється життя.